Ростислав Смірнов, просто волонтер, радник міністра внутрішніх справ, просто зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ростиславе, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, доброго вечора. Пане Ростиславе, от загарбники на тимчасово окупованих територіях проводять примусову русифікацію, роздають свої рублі, паспорти російські. І як на це має реагувати Україна? І, напевно, найголовніше, як мають поводитися люди? Чи приймають вони там ці паспорти, чи приймають вони фінансову допомогу? Дивіться, є декілька моментів. Я можу сказати так. Перша історія, ми, звичайно, повинні розуміти, що ми, звичайно, відвоюємо всі наші території, і в цьому ніяких сумнівів, я думаю, ні у кого не виникає. І однозначно всюди буде наш прапор і наша гривня. Це перша історія. Друга історія, про тимчасове ми повинні розуміти, що... Ми неодноразово про це говорили в різних інших ефірах, в тому числі, що плани ворога не вдались. По Херсону вони намагали вже і референдум провести, і рубльову зону ввести, і багато чого вони... Але їм це не вийшло. Це перша історія. Друга історія, що би я міг сказати, якщо я там звертаюся, умовно, суб'єктивно можу сказати, до звичайних громадян. Якщо у вас є, скажімо так, небезпека для вашого життя, то я би умовно міг сказати, що там перейти тимчасово на якісь правила. Я маю на увазі, я зараз звертаюся до звичайних громадян, якщо їхньому життю щось забезпечує, тому ж загрожує. Тому що ми повинні розуміти, що такі історії також можуть бути. Але якщо ми говоримо про людей, які свідомо допомагають і беруть участь з, скажімо так, в там побудові або в допомозі для військовослужбовців Російської Федерації, це в нас є прекрасний законопроект, який називається про колабораціонізм, і в нас є там всі підстави, хто вважається колаборантом, за що можна притягнути, що вважають і так далі, терміни і так далі. У нас ця вся історія є, в законодавстві є, тому однозначно всі ті, хто допомагали окупантові, вони понесуть однозначно покарання. Але є і люди, про які однозначно також, скажімо, не по своїй волі, але, ну, знаєте, тому що дуже часто мене запитують саме, я чому саме от вирішив це розказати, тому що дуже часто мене запитують там про умовних вчителів, яких можуть заставити там, наприклад, прийти там прочитати урок для дітей там спеціально там по якійсь там програмі. Я би не називав цю людину колаборантом, тому що знову ж таки ми повинні розібратись, чи були якісь загрози для життя або для життя її рідних цієї людини. Але інша історія, коли це умовний керівник, чи там голова ОТГ, чи хтось, наприклад, директор школи, який свідомо це все організовує, який допомагає окупантам і так далі. Це от дві різні історії, про які ми повинні розуміти. Але в цілому можу запевнити, що ніякі плани ворога не вдасться. В тому числі в Херсоні ми бачили про це неодноразово, що всі плани, які вони хотіли, вони були невдалими. Хотів би з вами поговорити ще і про фільтраційні табори. До речі, Росія постійно збільшує їх кількість і на тимчасово окупованих територіях. І, до речі, от з'явилася сьогодні інформація, що такий табір з'явився на кордоні з Естонією. Як гадаєте, навіщо взагалі окупанти їх створюють і в такій кількості? Дивіться, ну, скажу відверто, моя суб'єктивна думка, для мене це не було нічого дивного, тому що для Росії, там, для їхнього, скажімо, менталітету ніколи, там, для їхньої влади, яка була там зараз, при Радянському Союзі, ніколи не було цінністю людське життя. Ми ж, ну, всі прекрасно знаємо, там, баби і що нарожають і так далі. Коли там звучать фрази, там, люди Донбаса і так далі, ми ж прекрасно розуміємо, що це просто геополітичні їхні цілі, але для них важлива там територія, для них важливо їхній вплив на міжнародні арені, наприклад, там, вплив там, в тому числі на Україну, щоб не давати можливості закріпитись тут нам, як незалежній державі. Вони про це відкритим текстом говорять. І от ці всі табори, про які ви говорите, це знову ж таки доказ того, що їм люди, ну, скажімо, на останньому для них місці, вони не цінують цих людей, їм не люди потрібні. І от вони просто показують, що можна з цими людьми робити. Ми знаємо, в тому числі з вами, багато історій, як з соціальних мереж, так і з інших, коли люди, в тому числі, повертались, які були в Російській Федерації і, скажімо так, насильно вивезені. Я знаю особисто декілька історій, які там стикались з моїми знайомими або через знайомих знайомих, які потрапили в Російську Федерацію, тому що були вивезені примусово, але потім по ряду певних причин, в тому числі придумуючи різні легенди, що їх там уже чекають їхні діти або родичі, в яких будуть вони жити не в цьому лагері, а будуть жити у них. І от вони так виїжджали і там через Прибалтику, через Польщу повертались в Україну або залишали в тому числі в Європі. Тому ці всі лагері, вони показують якраз відношення до людей. А відношення до людей у них немає. У них є свої цілі, вони не признають Україну як державу, він про це постійно артикулює, і вони про це постійно говорять. Тому і, звичайно, відношення до людей у них аналогічне. У нас такого немає відношення. От я можу вам сказати, що якщо б у нас було таке відношення, повірте, ми б вже йшли там вперед, тому що треба території, побєда здесь і сейчас, баби нарожають і так далі. От сьогодні Володимир Зеленський сказав фразу, про яку я постійно говорю останні декілька тижнів, що для нас однією з найбільших цінностей є кожне життя нашого військовослужбовця. І тільки через це ми не йдемо звільняти певні території, які би ми могли теоретично звільнити тут і зараз, тільки через те, що це може мати велику небезпеку для того, і коли ми закріплюємось на якісь території, тому що є певний час, в тому числі для оборонних позицій. Ця, можливо, бути позиція є не зовсім зручною для оборони, і там є зручною, наприклад, для обстрілів. І тільки тому ми не спішимо, тому що для нас наші воїни є цінністю, і ми однозначно відвоюємо. Для нас це трошки займе більше часу, але ми однозначно це зробимо. Цікавий факт, про який там вам скаже любий історик, що під час Другої світової війни однією з найбільших людських втрат було саме захоплення самого Берліна, тому що от просто людей гнали як ну просто на обої, як пушечне м'ясо, тому що побєда здесь і зараз, побєда любою ціною, баби нарожають. От ми не живемо по цьому принципу. Другий президент України Леонід Кучма колись написав таку цікаву книгу, я процитую тільки назву: «Україна не Росія». І от цим просто все сказано. Ми не вони. Ми цінуємо життя наших воїнів. І ми однозначно відвоюємо всі наші території, але не любою ціною. Буквально вчора президент Туреччини Реджеп Тайїп Ердоган знову наголосив на проведенні на тому, що треба провести переговори за участі України, Росії, представників ООН. От, власне, як ви думаєте, чи можуть пройти зараз ці переговори і чи треба Україні погоджуватися на них? Декілька моментів. Перша історія. Звичайно, ці спроби були, ми знаємо про ці спроби, вони були і раніше, і не тільки від Ердогана. Це перша історія. Ми постійно беремо участь в перемовинах, тому що ми повинні це робити, але ми не даємо згоду. Це важливий момент, в цьому вся різниця, тому що ми повинні розуміти, на що ми йдемо. Друга історія, про яку ми повинні розуміти стосовно цих перемовин. Путін не розуміє... відверто, він не розуміє абсолютно, для нього немає ніякого, скажімо, відношення, там, якісь прохання, там, умовно, не знаю, або якісь там мирні перемовини. Він розуміє тільки силу. А силу він відчує дуже скоро, насправді. Тому що, по-перше, ми вже вигнали ворога з півночі нашої країни, він уже перегрупувався і стягнув всі війська, які тільки може, і навіть після цього він не зміг суттєво просунутись на Східному фронті, і лінія фронту є, в принципі, скажімо, такою практично незмінною, да, і от десь ми успішніше контратакуємо, десь ворог наступає, але в цілому лінія фронту є незмінною. І третій момент, про який ми також повинні розуміти в силі цієї всієї ситуації, я підтримую Володимира Зеленського, який сказав дуже важливу фразу: ми готові були на перемовини, ми могли говорити, але це було до Бучі. Після Бучі ворог перейшов Рубікон, після якого ми не можемо говорити з ним. Це перша історія. Але ми, як мінімум, ми подумаємо над певною дипломатичною історією тільки після того, коли ми звільнимо території, які були по стану до 24 лютого. Тільки тоді ми будемо думати, чи нам іти далі, чи, там, умовно кажучи, спробувати. Ми однозначно зробимо спробу, щоб повернути ці території дипломатичним шляхом. Але, знову ж таки, повертаючись до його слів, і я абсолютно з ними згоден, що після Бучі нам немає про що з ними говорити. Це відверто факт. Тому що те, що вони там залишили, те, що ці нелюди там наробили, ми не можемо з ними домовлятись. І важливий момент – домовлятись з ким. Ми прекрасно розуміємо, якби, хто ці люди. І важливий який ще також момент, про який би хотів сказати. Ми точно, важливий момент, коли я говорю про повернення дипломатичним шляхом, це саме про перемовини, знову ж таки, важливий момент, про повернення цих територій дипломатичним шляхом. Ми це гарантуємо, що ми ніякі перемовини на рахунок територіальної цілісності вестись не будуть. Тобто це не будуть перемовини про давайте ми вам це віддамо, ви нам це віддаште, а ми вам це залишимо. Ні. Перемовини, у нас є певні компромісні моменти, на які ми можемо погодитись. Про це в тому числі сказало наше там політичне керівництво, там мається на увазі, наприклад, там безблоковий статус або щось того. Але компромісів стосовно територіальної цілісності бути не може. Точка. Дякую вам дуже, що в такий пізній час доєдналися до нашого ефіру. Гарної вам ночі. Це був Ростислав Смірнов, волонтер, радник міністра внутрішніх справ.